В даний момент цієї весни відбулося перегородження річки, де в нас тут під самим носом. Це різні процеси, але вона паралельно ними треба рухатися. Та як Борис говорить, що звертаємося до депутатів, ну, народних депутатів. Нема питань, давайте звертаємося. Але паралельно давайте і тут рухаємо. Паралельно це самі зараз про ГЕС, який знаходиться в Скалі-Подільській, фірма «Товсібекс», подали зараз документи на оцінку впливу на довкілля, на річку Стрипу в центрі Бучища також будувати ГЕС. Вона не буде дерев'яційного типу, вона буде руслова. Хто зараз в 21 столітті дозволяє будувати руслову? Це взагалі безглуздя. Його треба, якщо виносити питання на Верховну Раду, і це треба зробити. Треба все в комплексі зробити. Та розвиток гідроенергетики таким, як він був десятки років тому і зараз, він неможливий. У нас наступив період маловоддя. Об'єм стоків річок зменшився на 50%. Які ГЕС? Якщо ставиться ГЕС, значить все після ГЕСу річка мертва. І її не буде тої річки, бо вони тільки періодично будуть спускати воду. Вон в Фейсбуці запостили, де от теж воду зараз спускають, затримали воду, а не ще ГЕСу вже так. Якраз зверху. Було вчора в Фейсбуці, повчора на двох ГЕСах, нижче двох ГЕСів. Тому нас борщі були. Тим більше, що якщо ми дивимося на цей, ну, нашу екологію теперішню, це виходить, збільшується площа випаровування. Минулорічні в Європі показали, там Франція, Німеччина по 45 градусів. У нас став тоді мілів на 80 сантиметрів вода впала. Чим більша площа, тим більше води випарується. А це якраз заливи, ми, ну, розливається, ну, затоплюємо плодючі землі свої, чи там, ну, взагалі ареал існування тварин і всього решта. А є ще більш головне питання. Коли ставиться дамба, через пару років та вода перестає бути питною. Сама велика цінність річок – це питна вода, потім іде флора, фауна і таке інше. Тому, значить, я на себе… Повністю підтримуємо вашу думку, але дивіться, хочу вам от всім повідомити. Дерень Роман, оцей, який Папелюкс, який побудував Мишковичка на закону ГЕС, проводив оцінку впливу на довкілля. Ну, проводили управління екології, а він був замовник. На ці збори приїхав я, приїхав Андрій, приїхав Мельничук Андрій, тобто Чапалюк Андрій, чотири людини. Розумієте, наскільки зараз з людьми не проговорюється питання, проблематики, чому треба прийти на збори, чому треба висловити свою думку, чому треба сказати... А який висновок Сенгалевич зробив? Він зробив негативний, але висновок, ну, чому зробив негативний? Тому що ми виступили, тому що записали протокол засідання якраз усього. Основне питання, яке було, відсутність проєктної документації рибоходів. Основне питання. І то, що він хотів по тій проєктній документації повністю перегороджувати річку. Тому він отримав негативний вплив. Але це не спонукало його припинити роботу. Станом на зараз ГЕС працює, хоч вона не введена в експлуатацію. Вона не може бути взагалі. Це... Тобто я маю на увазі, що ви говорите гарні, декларуєте глобальні теми, глобальні речі, які треба робити в загальному по гідроенергетиці. Але поки ми цього доб'ємося, то в нас вже під кожних 100 метрів буде зараз ГЕС стояти. Значить, значить є ще пропозиція. От буде сесія обласної ради. От в мене питання до депутатів обласної ради, взагалі до влади. Чому це має громадськість піднімати питання, що річка руйнується? А чому вони свої функції не виконують? Давайте на сесію вам, прийдемо. Вам сказати, чому вони це роблять? Чи чому не роблять? Наприклад, ми воювали за річку Дністер в частині припинення незаконного вилову риби. Промлов. Це був 15-й рік, це було розпочато. Ми виїхали на місце, подивилися, яка кількість сіток знаходиться в річці, період Немства. З усіх зняли, показали на всю Україну. Зробили проєкт рішення до сесії обласної депутатів. Звернулися до депутатів, через, по-моєму, Самопоміч, навіть депутати допомагали нам. Було висунуте питання на голосування. Депутати одноголосно проголосували. За наше волевиявлення, що ми проти цього промислового лову. І також в рішенні було прописано звернутися даним рішенням до інших обласних рад, сусідніх областей. Всі області проголосували. Ми свої волевиявлення маємо проводити через депутатів обласної ради. Значить, вони зробили, вони значить, показали, так, зараз промлову немає. Глобально, по ГЕСах. Значить, я піднімаю ту всю інформацію, яка в мене накопичена, плюс останнє рішення сесії, де, до речі, з Іриною зараз розмовляв, відповіді немає на ті, бо то рішення сесії пішло до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. І відповіли, навіть не прийшло назад. Так. І, значить, що робиться в області? Приходимо на сесію і плюс.
Хто візьме роботу по координації зв'язку з депутатами Верховної Ради? Їх треба якось вкупу зібрати, щоб то я все... пропоную, що в даній ситуації звернутися до спільного нашого товариша милого Дениса, який є помічником депутата Верховної Ради Васильєва. Денис в дане питання грамотний, допомагав нам в боротьбі проти ГЕС на Дністрі. Тобто через Дениса це буде грамотно. Ні, то я з Ігорем Денис поговорю. У мене є зв'язок з Ігорем. Там проблема з Ігорем. Ігор депутат, а писати документи все одно буде Денис. Робити і спілкуватися з тими депутатами. Він вже є позиція. До людей, хто має можливість фінансово. На прикладі Бориса і типу людей. Ми можемо тако поговорити, але, наприклад, ми є громадська організація, чи може бути інша громадська організація. По екологічних питаннях, якщо ми звертаємося до суду, ми звільнені від сплати мита типу за судовий звільнення. Але є пропозиція найняти адвоката. Він, я думаю, що адекватно, бо той долю сім'ю має бігати, просто так і не буде. Укладаємо з ним договір, він представляє наші інтереси людей, які тут зібралися. І ми його питаємо просто. Ходить сюди, доповідає. Ну і зробимо, наприклад, то, що каже пан Філь. Таке. То, що каже Борис Луранок, то, що кажу я. І ми потрошки, і адвокату це легше робити, це його робота. Він буде це рухати. Бо ми будемо приходити говорити, так, класно, але мають бути якісь чіткі рухи. По ЕСТ Підколі-Подільське, наприклад, Андрій написав зараз, ми зібрали думки, там і адвокат допомагав, зібрали ряд документів. Чітко нам зараз ДАБІ дало відповіді, що дана ГЕС не введена експлуатація. А вона функціонує. Якщо вона функціонує, ну як? Є ряд питань. Тоді сидить адвокат і пише відповідні вже звернення, відповідні структури з фактичними даними, ну, щоб структури реагували. Не реагує структура, той самий же адвокат звертається до суду, щоб визнали їхню бездіяльність. Тобто все одно ми зав'язуємося на тому, що десь без людини, яка буде тим займатися, в нас воно не вийде. У вас робота, у мене робота, в кожного у нас робота. Треба десь кликати людину, яка буде представляти інтерес. І запитати його, що він за це хоче, якісь мінімальні кошти скинулися, роблю. Заплатили, людина представляє інтереси. І буде результат цього всього. Бо ну, ми не будемо мати часу так лишати все і тільки займатися тим. Кожна сім'я, діти, робота, ну є проблема. Ну це як варіант пропозиції. Скажіть свою. Нормальний варіант. Я готовий долучатися фінансово. У нас була така типова, коли йшла революція, після революції бойові дії, наприклад, зібралася спілка, була підприємців, як вона називалася, і купи. І ми в такий спосіб визнали, що доручали людині, яка мала тим займатися, людина займалася. Волонтери, так, да, свого роду. Але людина предметно тим займалася. Людині оплачували відповідно до укладного договору, все получалося. Офіці це, по-моєму, да, займалася цим питанням? Ну, щось таке типу. Точно так само ми можемо тут. Адвокат є, пропоную Мовчина Анатолія. Він є людина, яка, є людина, яка нам допомагає на волонтерське засобі. Але він не може сидіти. Ні, я згідний, так. Да, і людині ж теж треба. Він не може весь час присвячувати і нічого за це не отримувати, хоча б якийсь прожитковий мінімум. Тому...